У Гомельським державному професійному ліцеї рачного флоту отряди по оказанні допомоги палацево-парковому ансамблю створають 5 годов. Задання на сьогоднішній день – прополка. Поміж тротуарними плитами постоянно росте трава, яку необхідно знищать. Використання хімічних речовів тут заборонено. По-перше, помнік природи, по-друге, водоохоронна зона, а тому роботи приходиться виконувати уручную. При 4-годинному працовному дні за місяць можна заробити каля 150 рублів. Що з нашої сторони, ми вже заключили порядка 111 договоров на общее количество 1200 рабочих мест. 22 отряда у нас уже приступили к работе. Это и выездные отряды в Сочи, поехали ребята трудиться на 3 месяца. И в Орленок тоже на берег моря сервисный отряд поехал трудиться. Уже и сельхозотряды начали работать. С так званых престижных объектов, где працуют гомельские студотряды, областная детячая больница и белорусская атомная станция. Упершиню притягнуть до работы молодых людей вырашили у акционерным товариства «Гомсельмаш». Весною навученцы автомеханичного и машинобудовничного колледжа узнаходились тут на практике. Теперь лепших запросили попрацовать у складе студотрада. По договору и на таких же умовах, как и остальные работники. Пошел на эту профессию, потому что она мне понравилась. И хотел немного подкопить денег на компьютер. В общем, мне, в принципе, здесь все нравится. Люди хорошие, ну, встретили хорошо. Если обратиться к кому, всегда все помогут. На Гомсельмаші кажуть, що допомога студотрадовців для підприємства необхідна. Плани великі, а станочників не хапає. Нараканнів нема, тому в наступному місяці тут планують прийняти ще один отрад з перспективою заховання гэтай практики і в наступному годі. А прача того, для підприємства гэта махчимасць ознайомиться з потенціальними работниками і при необхідності гарантувати випускникам коледжаў першае працоўнае місце. По результатам прохождення роботи у нас в студотряді ми прийняли рішення, що многим із них будемо уже сейчас готовить гарантійні письма учреждения среднего специального образования для дальнейшего трудоустройства у нас. Олег Сенцюров, Сергей Нигеревич, Игорь Марищенко, телерадиокомпания «Гомель».